Ну і зараз про ситуацію на ЗАЕС ми поговоримо із нашим гостем. До нашої розмови, до ефіру долучається Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання з 2017 по 2021 рік. Він в ефірі. Ми будемо говорити про ризики зупинки Запорізької атомної станції. Пане Григорію, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, вимушена зупинка реакторів на атомних станціях, які це ризики, чим це може загрожувати? Ну, як було сказано в репортажі, що станція залишається на єдиній лінії електропередач, і якщо вона буде відключена, то буде спрацювання дизель-генераторів, і все залежить від того, скільки пального залишається на атомній електростанції для стабільної роботи резервних систем. Але є ще мобільні дизель-генератори, але вони також залежні від кількості палива на Запорізькій АЕС. Чи можна запитати, який збіг обставин чи параметрів може призвести до небажаних наслідків? Ну, все ж таки, такий розвиток, сценарій більш схожий на те, що відбувалось на атомної електростанції Фукусіма Даїчі у 2011 році, це все ж таки не спрацювання дизель-генераторів, а потім такі достатньо важкі запроектні наслідки можуть статися на атомної електростанції, якщо не буде живлення власних потреб і треба відводити залишкове тепло від активних зон реактору та басейн витримки, в яких також знаходиться відпрацьоване ядерне паливо. Тому треба робити все, щоб станція атомної електростанції, по-перше, була демілітаризованою, деокупованою, мала власні потреби, а також достатньо пального для того, щоб у крайньому випадку дизель-генератори мали можливість спрацювати. Ну, власне, от МАГАТЕ зараз почала консультації щодо створення охоронної зони навколо станції. На вашу думку, як гадаєте, чи варто чекати від них результатів і якихось рішучих дій? Я думаю, що все-таки міжнародні лідери і керівники міжнародних цивілізованих держав розуміють, що все ж таки краще попередити катастрофу на Запорізькій атомній електростанції, аніж її ліквідовувати. Тому що в історії людства є приклади катастроф. І 79-го року це розплав 50% активної зони на американській атомній електростанції Три Майл Айленд. Це і катастрофа 86-го року на Чорнобильській атомній електростанції, і, як вже я згадував, події на 2011 року на атомній електростанції Фукусіма. Тому я думаю, що всі розуміють, що краще не допустити катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. Раніше ви вказали на дуже примітний факт, що місія МАГАТЕ не підтвердила присутність співробітників Росатому на ЗАЕС. Чому? Як це розцінювати? Ну, мені важко казати, тому що я все ж таки залишаюсь при своїй думці, що на таку велику корпорацію, як Росатом, на її керівників і на представників, які були не тільки на Запорізькій атомній електростанції, і на Чорнобильській атомній електростанції, все ж треба накладувати санкції, що буде таким достатньо потужним ударом по такій великій корпорації, державній корпорації Росатом. Але, на жаль, наклали санкції тільки на одного керівника і тільки на 3 роки, але я все ж таки очікую, що буде потужний пакет санкцій щодо цієї державної корпорації. Дуже не хочеться говорити про це, але просто мусимо. Хіба хочемо, мусимо, у Львові так кажуть. Які населені пункти у першу чергу можуть постраждати в разі зупинки ЗАЕС? І яка альтернатива буде запущена? І чи не означатиме це для міст повернення схеми віялових відключень? Тим паче, що попереду зима, опалювальний сезон буде складним? Так, дійсно, і ви бачите, і у вас в ефірі також був репортаж щодо обстрілу і Харківської ТЕЦ-5. І це також достатньо важливий енергетичний об'єкт. І Запорізька атомна електростанція необхідна для
проходження зимового періоду, оскільки виробляє 25% від всієї генерації атомної. І на перше таке ваше запитання мені дуже складно відповідати, тому що мені, ну, я не хотів би там вимальовувати якийсь апокаліптичний сценарій, але за прикладами і Фукусіми, і Чорнобиля, це все ж таки 30-кілометрова зона, і це перші населені пункти, які можуть постраждати від якихось непроєктних або запроєктних подій на Запорізькій атомній електростанції. Але я все ж таки вважаю, що до цього не дійде. Ну так, не дай Бог, щоб до цього дійшло, звісно, але, ну, не дай Бог, підкреслюю, щось станеться. Які регіони можуть зазнати зараження? Ну, за оцінками експертів, такими дуже достатньо грубими, це 1 мільярд людей і 40 країн. І це і країни НАТО, і країни Чорного моря, це також і Республіка Білорусь, і Російська Федерація. Тому це запроектна подія на Запорізькій атомній електростанції може так світ поставити на коліна. І на цьому всьому тлі, за таких перспектив, от все ж таки, як ви вважаєте, чому така, ну я би сказав, млява позиція МАГАТЕ простежується в усіх цих подіях? Що сталося? Чи МАГАТЕ заграє з Росією? Ну, на мій погляд, пан Гросів все ж таки є дипломатом, і все ж таки він намагається домовитись, і його заяви, і секретаря ООН також були заяви, що це перший крок для того, щоб Запорізьку атомну електростанцію демілітаризувати і деокупувати. Тому що присутніх військових на такому об'єкті, як Запорізька атомна електростанція, несуть достатньо високі ризики. І ці ризики, вони відмічені в звіті. Але все ж таки і до цього звіту, наприклад, в мене є питання. Я б деякі б стовпи або фактори, як їх називає пан Гросі, все ж таки перевів не в жовто-червоні, а в червоні зони. Тому що морально-психологічний стан персоналу, забезпечення атомної електростанції живленням і регулюючий контроль все ж таки ще під великим питанням щодо адекватності на цієї оцінки. І от, власне, даруйте мені наступне питання, точніше прохання. Давайте з вами трохи пофантазуємо. Справа в тім, що ви добре знаєте, я думаю, наші глядачі дуже добре обізнані в тому, що атомна енергетика щойно почала переживати, ну, щось таке подібне на повернення, тому що світові лідери, особливо в Європі, європейські лідери на тлі того, на тлі відмови від російської газової голки почали дедалі більше говорити, що в принципі атомні електростанції, вони за належної експлуатації екологічно, ну скажімо так, небезпечні, ну відносно небезпечні. І тут трапляється ситуація на ЗАЕС. Які уроки, які, от як кажуть англійською, takeaways, те, що можна забрати з собою, може світ дістати з тої ситуації навколо ЗАЕС, яка зараз просто розвивається? Ви кажете про такий термін, як атомний ренесанс. І дійсно є нові технології в світі, і деякі вже там на такому етапі реалізації, такі як малі модульні реактори різної потужності. І дійсно цей випадок на Запорізькій атомній електростанції показав, що архітектура і система ядерної безпеки, на жаль, не спрацювала в світі. І всі конвенції, які були підписані, якими є сторона Російська Федерація, їх не зупинили. Ні Женевська конвенція, ні конвенція щодо безпечного використання ядерної енергії, і щодо фізичного захисту, і об'єднаної конвенції щодо поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Воно
ну, ці документи, на жаль, не зупинили Російську Федерацію. І, на мій погляд, всі ці норми і всі ці конвенції, і їх треба після нашої перемоги, треба їх переглядати і посилювати відповідальність держави, яка має намір або захопила об'єкти ядерної інфраструктури іншої держави. І я ще раз хотів би наголосити, що санкції на таку велику корпорацію, як Росатом, все ж таки, на мій погляд, дасть такий достатньо великий ефект і в ядерній енергетиці, і в політиці щодо розвитку ядерної енергетиці в світі також. Пане Григорію, я дуже вам дякую за розмову. Це дуже цінно те, що ви сказали. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання з 2017 по 2021 рік. Дякую вам ще раз за ваш час і за цю розмову. На все добре.